цей указ продовжує рішення Ради національної безпеки і оборони від, коли я не помиляюсь, 16 вересня, коли були прийняті санкції щодо юридичних і фізичних осіб. Практично весь перелік цих санкцій продовжено. Окрім того, прийнято рішення щодо введення санкцій проти фізичних осіб, які причетні до проведення незаконних виборів до Російської Держдуми на території окупованого Криму. Додатково прийнято рішення щодо введення санкцій проти юридичних осіб, розташованих на території окупованого Криму, які незаконно перереєстровані і працюють не за українським, а за російським законодавством. І, безумовно, фактично українські підприємства шляхом, скажімо так, використання адміністративного силового ресурсу Російської Федерації змушені працювати на бюджет держави-агресора. Наступний блок санкцій, вони застосовані проти громадян Російської Федерації, які причетні до незаконного переслідування українських громадян. Це стосується слідчих, суддів, які проводили незаконні слідчі дії або виносили незаконні вироки щодо українських громадян, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. І останній блок, який, я так розумію, викликало дуже багато питань, які дуже цікавлять наших громадян. Це блок, пов'язаний з санкціями проти юридичних осіб, і це пов'язано з інформаційною та кібернетичною безпекою нашої країни. Тобто проти тих юридичних осіб, які загрожують інформаційній або кібернетичній безпеці нашої країни. Я готовий дати відповіді на питання, які вас цікавлять. Коли набуде чинності цей указ? Коли ми можемо вже чекати? Ну, указ вже набув чинності. Так. Тепер головне питання, щоб він почав працювати. Так. Для того, щоб указ почав працювати, доручено Кабінету міністрів, Служби безпеки терміново відпрацювати механізм реалізації положень цього указу. Це дуже важливо. Коли ми говоримо про соціальні мережі, ВКонтакті, однокласники, тощо, дуже багато тут виникає питань. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ці мережі використовувалися для, з одного боку, незаконного збору інформації, з іншого боку, через них ведеться фактично інформаційна агресія проти нашої країни, кандова, пропаганда. Вони використовуються навіть для вірбовки агентурної сіті російськими спецслужбами і багато інших проблем з цим пов'язано. Більше того, саме в цих соціальних мережах, в першу чергу ВКонтакті, найбільше розповсюджується піратський контент. А ми з вами європейська країна, ми з вами фактично вже отримали безвізовий режим, і безумовно ми повинні обмежити можливість користуватись піратським контентом, в тому числі з використанням агресивно-інформаційних мереж, таких як російські соціальні мережі. Що стосується їх блокування, я хочу сказати, що вже зараз я звертаюся до провайдерів. Да, поки Служба безпеки готує інформаційний лист, який, я сподіваюся, вже завтра отримують українські провайдери. Я звертаюся до українських провайдерів не чекати інформаційного листа від Служби безпеки, а з натхненням починати виконувати рішення Ради національної безпеки і оборони і вже сьогодні починати блокувати російський контент. Що стосується програмного продукту, який реалізується в Україні. Ви знаєте, також прийнято рішення щодо санкцій проти підприємств юридичних осіб, які його розповсюджують. Хочу сказати, що реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей контент для розповсюдження небезпечних вірусів і потім відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Тобто Служба безпеки реально проаналізувала ситуацію і саме в першу чергу застосовує це рішення проти тих підприємств, контент яких реально небезпечен для кіберпростору України. Хочу сказати,
що, безумовно, ми не можемо примусити бухгалтера, який користується російським програмним продуктом, терміново від нього відмовитись. В першу чергу це стосується санкцій щодо неможливості реалізації цього програмного продукту. І, безумовно, коли ми говоримо про державні установи, про бюджетні установи, то тут не буде факультативу, терміново, в обов'язковому порядку вони будуть переводитись на програмний продукт національного виробника. Хочу сказати, що є дуже якісний продукт, який виробляють наші українці, українські програмісти, є європейський продукт, в тому числі, який забезпечують якісне обслуговування, скажімо так, бухгалтерського обліку тощо. Тому, ще раз, прошу підтримати рішення і ініціативно починати його виконувати. Скільки провайдерів є? Терміни, да, які є провайдерів і чи будуть якісь санкції, якщо не встигнуть? Друзі, для того, щоб говорити щодо санкцій проти провайдерів, я скажу об'єктивно, і така задача вже поставлена, нам необхідно внести деякі зміни ще й до законодавства. Але я переконаний, що ми знайдемо аргументи для того, щоб українські провайдери захищали інформаційне поле України, захищали наших громадян від інформаційної агресії. Я ще раз хочу сказати, що ще раз звертаюся, я сподіваюся, ви якраз от це моє звернення донесете до наших громадян, в першу чергу до тих, хто працює в інформаційному полі, до українських провайдерів. Друзі, не чекайте листів від СБУ. Уже зараз є можливість, і, до речі, деякі потужні провайдери заявили, що вони готові зараз це виконувати. Виконуйте. Прямо зараз. Чи не боїться вода судових позовів через це? Дуже легко. Друзі, життя нас навчило нічого не боятись. Це перше. По-друге, ви знаєте, коли я підписував указ про мобілізацію, були ті, хто йшли добровольцями, не чекаючи, коли прийде до них з військомата. А були ті, хто купували собі довідки і йшли до суду оскаржувати указ про мобілізацію. Я розумію, що і в цьому випадку будуть такі випадки. І будуть такі, хто будуть кричати, що це наступ на свободу слова. Друзі, ніякого наступу на свободу слова тут нема. Ніяких тут проблем нема. Ми просто захищаємо з вами нашу країну. Не тільки на полі бою, але ж і від інформаційної та кібернетичної агресії, яка не менш небезпечна, ніж агресія військова. Тобто ви кажете, що є національний виробник, який вже готовий взяти на себе таку відповідальність і вже розробляти програму? Багато національних виробників, які вже аплодують цьому рішенню. Підтримуємо національного виробника, в тому числі програмного продукту. Наші програмісти українські найкращі. Я прошу також це показати нашим телеглядачам. Все ж таки, терміни є якісь? Друзі, терміни, безумовно, ми не можемо, я не можу вам сказати, що Кабінет міністрів вже завтра розробить положення. Але я ще раз хочу, вже указ вступив у дію, його треба виконувати. І кожний законослухняний працівник інформаційної системи повинен його починати виконувати. Соцмережі довго моніторили? Друзі, я думаю, що стосується моніторингу соціальних мереж, фахівці з кібербезпеки Служби безпеки України більш детально можуть вам розказати. І вони приведуть дуже багато прикладів. Вони знають, коли використовуються соціальні мережі не тільки для аналізу спецслужбами Росії інформації, приватної інформації тих громадян, якими користуються, але і використовують їх як чисто інструмент, агресивний інструмент політики проти нашої країни. І це не тільки кондова пропаганда, я ще раз хочу, це і вербовка, це і розповсюдження фейкової небезпечної інформації, дезінформування тощо. Тобто, друзі, я переконаний, що всі ми повинні захищати нашу країну всіма засобами, і не чому тільки ті, хто мобілізований. Чому тільки друзі, зараз? Я хочу сказати, що дехто кричить, що ви робите, а дехто говорить, що ви довго чекали. Рада національної безпеки працює в межах чинного українського законодавства. Ініціативою щодо внесення санкцій, застосування санкцій володіють Служба безпеки України, Кабінет міністрів України, Національний банк України і Верховна Рада України. Як тільки вони вносять нам пропозиції, ми їх технічно оформлюємо і виносимо на засідання Ради національної безпеки, яка приймає рішення. Так було і цей раз. Ви знаєте, ви вже видалили свою сторінку? А у мене нікого не було. Нікого не було. Але ж ви не жартуйте, тому що президент сьогодні свою
треба, до речі, перейти. Може, прес-служба що зробила? Прес-служба ще не доїхала з полігону. Тому я задам це питання, дякую, то ще попадусь. Я хочу сказати, друзі, є дійсно проблема. Деякі директори шкіл телефонують, і кажуть, ви знаєте, що нам робити? Ми зробили, використовуємо ВКонтакті освітні програми. І ви розумієте, да? Коли завдяки, скажімо так, допомоги наших російських в лапках друзів, а реально жорстоких цинічних агресорів, да, ми вже починаємо виховувати дітей. Тобто це, я ж вважаю і погоджуюсь з питанням, хто це у нас, канал Україна, да, що це треба було, мабуть, робити ще раніше. Деякі провайдери вже сьогодні але, почали... Але, ще раз кажу, вони системно підійшли, проаналізували і прийняли рішення. Бачили, дощ благословляє, да, цей процес. Да. Деякі провайдери вже сьогодні почали блокувати, да? Так, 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 вже я знаю, що потужні провайдери сказали, що вони зараз вже починають, можуть це робити. І я ще раз говорю, друзі, не чекайте листів від СБУ, починайте це робити зараз, не очікуйте на оплески, це ваш патріотичний обов'язок. А СБУ їх має зобов'язати якось? Як пропаганда у Фейсбуку потрапить? Просто ВКонтакту прийде у Фейсбуку. А там ми з вами будемо, розумієте, в чому нюанс, да? Умовно кажучи, іде фейкова сторінка, да, яка пропагує війну, насилля, сепаратизм тощо. Да. Коли така сторінка з'являється і в Фейсбуці, там в Твіттері тощо, і звертається українська спецслужба або правоохоронний інший орган до них, що ця сторінка несе негативний, небезпечний зміст, вони зразу її видаляють. В ВКонтакті, в однокласниках, понятно, що ФСБ це не робить. Навпаки, вони посилюють цей сигнал. От в чому проблема. Тому ті ж самі соціальні мережі, такі як Facebook, працюють за, скажімо, прозорими правилами. І ці правила зрозуміли. Там також є російські, скажімо так, спецслужби, які роблять фіктивні акаунти, так дощо. От викидують фейкову інформацію, якусь провокативну інформацію. Але ми з вами з цим повинні боротися. І є для цього механізми, в тому числі роботи з керівництвом цих соціальних мереж. Друзі, я дуже турбуюсь за ваше здоров'я. Дощ. Тепер останнє. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка. Сьогодні ми збирали ще думки депутатів, і вони, чимало депутатів кажуть, що саме через соціальні мережі вони могли доносити свою проукраїнську позицію до своїх друзів, до своїх родичів, які мешкають у Росії. Як ви ставитеся до такої позиції? Друзі, ми можемо з вами доносити інформацію до будь-яких соціальних мереж і до російських. Це не є проблема. Інше питання, що українські провайдери не повинні тиражувати контент, який є інформаційно небезпечним для нашої країни. Так само, як вони не повинні тиражувати сайти для збочинців тощо. Розумієте, зайти туди можна, це не є проблема. Але тиражувати це є незаконно. А які потрібні зміни в законодавство? Країні. Друзі, зміни в законодавстві потрібні для того, щоб не виникало питання, у провайдерів виконувати чи не виконувати рішення, які виходять із захисту інтересів України. От для цього, щоб не було таких питань. Коли їх приймуть? Тому що є ж не тільки сумлінні патріоти, да, а є і ті, що прикидаються. Тобто механізми обходу цього указу будуть? Друзі, можна обходити все, що завгодно. Але тут професійна преса, патріоти, да, будуть стояти на сторожі української незалежності і безпеки країни. Тому, колеги, я ще раз кажу, я прошу підтримати і донести об'єктивність і необхідність цього рішення. Олександр Володимирович, а хто ініціював, власне, включення до санкційного списку саме Яндексу? І що стосується цього боку, це пропозиція Служби безпеки України. Скажіть, будь ласка, яку зброю сьогодні випробували, коли на початку? Поки не можу сказати. А чому саме зараз опублікували це рішення? Тобто два місяці, ну місяць вже майже. Почав. Друзі, ви розумієте, що технічні питання, вони також потребують. Чітка юридична адреса. Іноді, знаєте, дають матеріали, але треба, щоб мінімізувати і кількість позовів. Там, уявіть, там десь понад 1000 прізвищ, да, які треба перевірити, знайти їх адреси. Тому що просто прізвище написати, да, може по батькові не так. Тому це серйозне питання і дуже викликає багато проблем, коли їх готуєш.